Привіт, Україно! Декілька слів про силосування. Почали ми це все діло. Ну, нам багато роботи тут не потрібно, тому якби почали це гучне слово. Можна сказати, просто силосуємо. В цьому році, дякуючи Богу і погоді, точніше Богу, що дав нам погоду, є що силосувати. Ми дуже цьому раді, тим паче, коли знаємо ситуацію у людей, яким я не заздрю, хлопці, вам ні разу. Я маю на увазі тих, у кого взагалі все попропадало, ні зернових, ні кукурудзи, ні соняшників, взагалі нічого не буде. Я просто не уявляю і не хочу уявляти, як це, коли зовсім немає що збирати. Ну, тим не менш, нас поки що, якби все нормально, біди обходять стороною, там гради і вся ця напасть. Тому і на тому дякуємо. Значить, що ми робимо? Ну, поки там розкосились, те-се, маса дуже добра, ну, я не знаю, 40, а може і 50 тонн з гектару. Тому що, ну, реально мало проїжджаємо, там кіром, тим 1.5 метри, гони і того тут, бачите. Он кукурудза виходить, ну скільки тут, ну 150 може, може навіть 100 метрів. Ну такий кусочок ми виділили, відділили, відкосили, де, коротше, тут от дерев погана кукурудза була. Тут оце там змив ґрунту і все таке, ну є просадки, коротше кажучи. І тому ми вирішили викошувати на сіло саме цю ділянку. Оце відділили звідсіля, якби, ну подивимося, якщо буде мало, ще відріжемо десь такий найгірший шматочок кукурудзи, а краще залишить вже на зерно. Значить, по бур'янам, якщо бачите ріпяхи, там тут бризкалося, виходить, один раз отож стеларом і все, і не підгортання не проводилося, і дождів було достатньо багато, і де-інде попроривалися ріпяшки. Ну це все нічого страшного, якби пусте. Ось, ну косим як завжди, МТЗ, кір 1.5, прицепчик наш старий, тому якби особливо про техніку то таке, якщо матимете бажання подивитися минулорічні відоси. По кукурудзі вигляд зовнішній, я думаю, і так бачите, дуже близько підходити не буду, качанчик такий майже в восковій стиглості вже, зерно, ну таке, ні, а хоча ні, хоча молочко ще є. Ще стріляє, ну, стріляють зернятка. Втрати є, але, ну, я ж кажу, нам його багато не треба і нерентабельно купувати, якби, косарку за 100 тисяч чи за 150 тисяч гривень для того, щоб в рік один гектар сілосу заготовити там, ну, чи приблизно, коротше. Так, зараз трошки відійду, бо не дуже таки хочеться отримати ножем в голову. Під кіра. Ну, взагалі-то з кукурудзою все в порядку. І по масі, і по всьому. Ми балувані в цьому році з дощами, тому якби все більш нормально. Отже, на останок показати, як завжди, вже його на місці. Ну, яка фракція там і все інше. Що можна сказати візуально, те, що бачу, якби в принципі, непогано. Непогано заїхали, вологи в сілосі вистачає. Тому, ну не знаю, проливати водою може і не будемо, а може і будемо. Ну, зараз ніхто нічого не проливає. Далі у нас по плану що? Получається, оце зараз затопчу, це ми прицепти, якщо висипали, розправили трошки, затопчу. Батько ще один косе, ставить поки що, топчу, якщо ще висипаємо. Топчемо і будемо дивитися. Напевно і вистачить приблизно. Ну, хай там 2,5-3 тонни, ну, отакий прицепчики, отакі виходить, десь, може, і 3 тонни є, ну, не більше, я думаю, 3. То у нас буде десь, це який, 7-8, ну, це буде 9-й, да, от останній, що висипемо, буде 9-й прицеп. Ну, за 20 тонн, коротше, більше заготовляти не будемо, тому що якби ринок збуту трошки помінявся, якби менше стали його брати, і кому його заготовляти, як кажуть, у нас собі 100% вистачить, а більше
потім його що, вивозить весною чи що, там 300 років воно потрібно. Тому якби вирішили заготовити менший об'єм, ніж завжди. Завжди це було і у нас і 30, і 40 тонн топтали тут, і на метр ширину від ями отак от більше робили, там і вище, метр над землею, ну над рівнем бетону, над рівнем підлоги отут, що ми ходимо. Ну, в цьому році заготовимо стільки-стільки, вже заготовили, коротше кажучи. Значить, що по фракції? По фракції у нас качанчики такі. Такі, я б скажу, непогані. Це приблизно половинка. Його, дивіться, які. Ну, є і менші, є і більші, ясна справа. Не всі еталонні отакі. Але що можна сказати, що ще ось стріляє, виходить. Як я і казав, зернятко ще стріляє. Це молочне. Може, деінде вже і воскове. Значить, по фракції. Зараз. Ну от, є і дріб'язок, бачите, є і трошки крупніші. Але воно в ямі все нормально, якби, як затрамбовуєш, перепріває, там ото перегорає, то він стає м'якеньким і нормально все. Колись ми, не пам'ятаю, вже точно відео є, косили, як пересохший він був, ото там були палки одні, а не сілос, ото були проблемки. А в цьому році нормально виїхали. Ну, дякуючи, я ж кажу, знову ж таки, опадів вистачало, в принципі, навіть для нас, ми в шоці. І тому вона не так підгоріла, як завжди, як кожен рік. По-моєму, навіть ми в минулому році раніше і сілосували. Ну, це може помилятися, якби сам забуваюся, коли сілосували, коли що робили, тому заходжу в свою відеотеку і дивлюсь, що там, коли, хто і що робив, і зразу згадую, що до чого, в яких об'ємах, що получалося, що не получалося. Тому якось так, навіть мені приносить користь, мої відео навіть мені користь приносить, тому що я можу зайти і подивитися, що до чого. Ну і все, далі у нас по плану, розкажу, показувати не буду, все як завжди, як кожен рік будемо топтати. Ну, дня 2-3 після цього всього, як останній прицеп вже завеземо, протопчемо на сьогодні, бросимо, потім там завтра зранку протопчемо, підкидаємо, підріжемо кучку по ямці, як треба, знову протопчемо, і потім на третій день, ну так, да, на третій день вже будемо дивитися, може поллємо водичкою ще зверху, якщо потрібно. Як все вже завершиться, обгородимо шифером його. І зверху, і знизу, ну, ще, щоб кури не розгрібали, ну, і щоб повітря не так, і сонце не так пекло. І воно зверху у нас трошки пропадає, ну, сантиметрів зо 5. І якщо, дай Боже, щоб зима була трошки прохолодніша, ніж ця, що була у нас, то втрати, ну, я думаю, ну, якщо все нормально, то прицеп втрат. Ну, так, прицеп відходить. А якщо ні, то і два може відійти. Ну, тобто пропадає, зіпріває. От знаєте, як відкриваєш і починається там, зразу він починає пропадати. Ну, то таке. Якщо купляють, теж ми оновлюємо кубку, ну, відкриваємо, як з цієї сторони, і воно тоді не встигає пропадати. А як мало купляють, то тоді вже і починає пропадати. Ну, це таке. Це не без того, якби, тому нічого страшного. По всяким оцим закваскам і всьому іншому тут нічого немає, навіть і солі, в принципі, ми не даємо. Соль у нас постійно лизуни є в кориті. Ну, я розумію, що, можливо, це не зовсім те, але ну, ми так закладаємо, якби нікого не заставляємо повторювати за нами. Все, друзі, ось таке сілосування 2020. Скосили небагато, до речі, ну, я не знаю, може, соток 50 такий скосили. Може, трошки більше. Ну, приблизно так. Втрати десь, ну, прицеп. Ну, десь тонни 3-4 втратили. Ну, от скосили оці 9 прицепів. Грубо кажучи, на десяток один прицепчик відходить. По втратам я маю на увазі, як там кукурудза лежала. Ну, ви ж бачили, я думаю, на початку відео. Ну, це таке. Ну, що зробиш? Не без цього. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Засілосувалися, трошки ще тут праці буде, але ми впораємося, це 100%. До побачення.